Оновлення проспекту Чорновола. Наступного понеділка стартує ремонт ділянки від вулиці Під Дубом до Хімічної. Йдеться про фрезерування пошкодженого шару дорожнього покриття, заміну деяких каналізаційних люків. Також влаштовуватимуть бордюри, нове асфальтне покриття та нанесуть дорожню розмітку. Тож упродовж 5 днів тролейбуси номер 33 не курсуватимуть. Водночас цілком дорогу не перекриватимуть, запевнили в мерії. Роботи виконуватимуть почергово на смугах.